ще якийсь стіл треба змонтувати такий робочий. Ну, тобто ми так тільки почали обставляти, але я там вже трохи пробував там щось пиляти. Історик Сергій Звілінський показує реставраційну лабораторію та нове обладнання, за допомогою якого відновлюватиме експонати, вивезені з-під обстрілів окупантів з Гуляйполя. Каже, все це придбав на грантові кошти у понад 10 тисяч євро від програми «House of Europe». Буде повний комплекс, в принципі, робіт із, ну, в першу чергу, з деревом, так само з металом, можливо, там якісь керамічні речі будемо реставрувати. Ну, наприклад, да, там вам треба щось зробити, якийсь елемент, який має там якесь напівколо, да, чи це там якийсь втрачений елемент, який буде там приставлятися до чогось. Оце все можна робити на таких штуках. В лабораторії вже знаходяться перші експонати для реставрації, зокрема дзеркало та шафа. Після відновлення їх можна буде демонструвати на виставках та передати до музеїв, каже Сергій. Дзеркало унікальне, його унікальність ще більше якби підсилилася якраз в контексті повномасштабної війни, тому що воно вивезене з села Пришиб. Це нині територія, частина міста Молочанськ, це колишній Гальпштадт, це центр німецької меноніцької осідлості якраз колоністів. Частина вивезених речей з Гуляйполя та інших прифронтових населених пунктів нині знаходиться і в сховку Запорізького національного університету. Зокрема, це предмети побуту, картини та фотографії, розповідає історик Сергій Білівненко. Замильника тут у нас декілька ящиків, які були передані, врятовані. Це експонати сільськогосподарського реманенту. Коромисло, так саме звичайне, яке використовувалося жінками для перенесення води, ну, можливо, чоловіками. Дерев'яна лопата, яка найчастіше використовувалася для перевіювання зерна. Речі, які мають історичну цінність для Запорізького краю, вивозять від початку повномасштабної війни, говорить Сергій Звілінський. В першу чергу це, звичайно, архіви. Ми їх оцифровуємо, ми їх вивчаємо, опрацьовуємо. Відповідно, ну, це матеріал, який допоможе ще відтворити якісь сторінки історії самого Гуляйполя, чи там родини, чи краю цього. Порятунок цієї спадщини припав людям до душі, які от через хоча б цю частку, ще коли не побачили в інтернеті, могли якби повернутися на кілька хвилин до себе додому. Сергій Звілінський каже, що втратою для жителів Запорізької області є й те, що окупант знищує історичні будівлі та пам'ятки архітектури, які могли б розказати про побут та життя гуляйпільців. Це центральна вулиця Гуляйполя, власне, історичний ареал міста. Обабіч дороги з обох боків знаходилися історичні будівлі, які окупант від початку повномасштабної війни знищує вщент. Деякі з них взагалі не підлягають відновленню. Це був будинок священника, він 1872 року будівництва. Напроти нас була соборна площа, де стояла церква, так, центральна соборна. А в цьому будинку жили священники і деякон цієї церкви. І за вами, за спиною, це теж інший будинок, власне, де будинок купця Хіеля Гельбуха, в якому, зокрема, ну, він пов'язаний з махновським рухом. Сергій Білівненко каже, разом з Сергієм Звілінським від початку повномасштабної війни вивезли понад 600 різних пам'яток з Гуляйпільської громади. Нині хочуть їх каталогізувати. За словами голови Запорізької обласної ради Олени Жук, найбільше пам'яток військові Російської Федерації пошкодили або знищили саме на тимчасово окупованій території – 36%. В містах та селах, які перебувають під обстрілами, їхня кількість значно менша. Десь 36% на Запорізькій області бібліотек, закладів культури, музеїв пошкоджено прильотами від окупантів. Дійсно, не будемо забувати про розграблені музеї, наприклад, Кам'яна могила. І ну, одиниці, які були там, я думаю, що може навіть вони вже навіть ми їх не зможемо відновити, тому що ну, вони вже втрачені. Тому це величезна кількість саме духовної спадщини. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.